Всім привіт! Мене звати Аліна Федорова, і сьогодні в рамках нашого марафону ми будемо говорити про харчування. Це дуже важлива тема, тому що ми не можемо лише займатися фітнесом, бути активними і при цьому досягнути нашої мети гарних результатів, не коригуючи наше харчування. Якщо ви, наприклад, харчуєтесь надлишково, переїдаєте чи вживаєте шкідливу їжу, це неможливо, тому що харчування – це 50% успіху. Якщо не більше. Також я хочу зауважити, що все, що роблю, всі мої продукти, це і відео на YouTube, це і цей марафон, це платформа Wispens. Все це я роблю не тільки для того, щоб дівчата змінювали свою зовнішність, покращували фігуру. Я роблю це, щоб покращити якість життя людей, щоб вони піклувалися про своє здоров'я. Бо це буде впливати на то, скільки років вони проживуть взагалі, наскільки це буде якісне, щасливе життя. Тому що здоров'я – це найголовніше, а вже зовнішність, фігура – це вже просто приємний бонус, який ми отримуємо, коли ми ведемо здоровий спосіб життя. Також хочу сказати, що дуже багато дівчат притримуються неправильного підходу. От вони вважають, що можна їсти що завгодно, от так хочеться, сьогодні наїмся фастфуду, солодкого, там газованої солодкої води і тому подібне, а потім відпрацюю в залі. Так, ви можете відпрацювати в спортзалі надлишкові калорії, там, які ви з'їли, переїли. Але як ви відпрацюєте тот цукор у крові, який у вас скакнув? Як ви відпрацюєте холестерин? Як ви відпрацюєте ту хімію, яку ви вживаєте з кока-колою там, чи з якимись цукерками? Що робити зі шлунком? Що робити з печінкою, серцем, з вашими судинами і з всім іншим? Тому що коли ви харчуєтесь шкідливою їжею, ви себе повільно вбиваєте, ви руйнуєте свій організм. І все це накопичується, це все не одразу виходить, це все роками відбувається. Потім у людини вилазять якісь страшні захворювання. І 60% – це ваше харчування. Так, 40% – це якісь спадкові хвороби, це екологія, стреси, але 60%, а можливо і більше – це ваше харчування. Ми є те, що ми їмо. Просто пропустіть через себе цю фразу. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом і розповісти, які продукти харчування я вживаю часто, що мені подобається. Це буде список корисних, смачних продуктів, тому, можливо, ви, прослухавши це відео, захочете поекспериментувати зі своїм раціоном харчування і якось його скоригувати трошки. Я дуже люблю їсти батат. Його називають ще солодкою картоплею. І він набагато корисніший, ніж звичайна картопля. Його можна запікати у духовці зі спеціями, піджарювати, додавати в різні салати, фарширувати. Батат є дуже корисним. В 100 грамах продукту взагалі немає жирів, є 13 грамів вуглеводів і 2 грами білку у вигляді незамінних амінокислот. В бататі є вітамін С, а кількість антиоксиданту наближається до кількості його у цитрусових, в тому ж лимоні чи апельсині. Також аскорбінова кислота 2,5 грами на 100 грамів продукту. Тому батат він зміцнює імунітет, а також покращує фізичну підготовку у спортсменів. Також, напевно, ви чули, що морква дуже корисна тим, що в ній багато вітаміну А. Так ось, уявіть, що в бататі вдвічі більше вітаміну А, ніж у моркві. І тому це дуже гарно впливає на передміхурову залозу, також на зір. В цьому продукті дуже багато і інших вітамінів, наприклад, натрій, калій. І батат рекомендують вживати людям, які хочуть наростити м'язи, наприклад, бодібілдерам, тому що батат містить в собі складні вуглеводи і вони живлять м'язи. І ще одна дуже велика перевага батату, що він має дуже низький глікемічний індекс, і тому його можна вживати людям, у яких проблеми з цукром, діабет, чи люди, у яких інсулінорезистентність, тому що він ніяк не впливає на цукор у крові, він не буде викликати скачків. Тож, це дуже корисний продукт, і я вам рекомендую його додати у ваш раціон, якщо ви не куштували ще. До речі, існує такий різновид батату, він називається фіолетовий батат. Я про нього дізнаюся
дізналася, коли дивилася документальний фільм «Блакитні зони». Це фільм про людей, які живуть там більше 100 років. Там вчений, він досліджує цих людей, в яких зонах вони живуть, і шукає якісь спільні характеристики, щоб зрозуміти, що ж допомагає цим людям жити таке довге життя. Одна із цих блакитних зон – це острів Окінава в Японії. І там основа раціону цих людей – це оцей фіолетовий батат. У фіолетовому бататі є дуже багато антиоксидантів, антоціанів. Вони сповільнюють процес старіння, також дуже гарно впливають на нашу шкіру. Ну і плюс інші вітаміни. І тому це продукт такий, як суперфуд. Спробуйте купити. Насправді він на смак такий, в принципі, як і звичайний батат, просто має фіолетовий колір. Ну і переходимо до другого продукту. Нехай це буде авокадо. Як би це попсово не було, я не можу про нього не сказати, тому що я його вживаю кожного дня. Це без перебільшень. Він буквально є основою мого раціону. Він містить в собі дуже багато корисного. Це корисні жири, це вітаміни. І він за свою поживність був внесений до книги рекордів Гіннеса. Ну, цим все сказано. Це реально дуже корисний продукт. І він покращує роботу серця, він гарно впливає на нашу шкіру, він балансує гормональний фон. Авокадо можна готувати як завгодно. Наприклад, я дуже люблю на сніданок, це бутерброди з авокадо, просто шматочками нарізати, додавати там якісь помідори черрі, спеції, це завжди дуже смачно. Можна готувати гуакамолі, це мексиканська закуска, дуже легко готується і дуже смачно. У якості гарніру мені дуже подобається крупа булгур. Це висушені зерна пшениці. Їх спочатку пропарюють, висушують, очищують від висівок і подрібнюють до необхідного розміру. У своєму складі булгур містить дуже багато калію та заліза, і це корисно для серцево-судинної системи. Також у своєму складі булгур має складні вуглеводи, тому вона підходить для дієтичного харчування. Взагалі мені ця крупа дуже подобається на смак, і коли я читала про неї, там просто одні бенефіти. Наприклад, вона допомагає людям при безсонні, чи якщо людина роздратована. Також вона розщеплює жири в організмі, понижує рівень цукру. За рахунок великої кількості клітковини вона допомагає кишківнику очиститися від токсинів. Також я дуже часто вживаю тофу. Це веганський продукт, більшість веганів його вживають. Його також називають сиром, хоча він не має з сиром нічого спільного. Це дуже низькокалорійний продукт. Там 100 грамів – це 75 калорій всього-навсього. І він дуже легко засвоюється організмом. Цей продукт дуже багатий калієм, кальцієм, магнієм, фолієвою кислотою, антиоксидантами, міддю, цинком, вітамін А, вітамін Е. Також він дуже добре впливає на серцево-судинну систему. Він допомагає у профілактиці з раком грудей. Він впливає на гормональний фон. Взагалі він дуже корисний для жінок. Якщо чесно кажучи, на смак він ніякий. Він як чистий білок. Взагалі немає смаку, тож його потрібно правильно готувати, додавати до нього різні спеції, солити. Можна там гострий соус додати, його можна піджарити. Можна додати в рагу, в салат. Можна порізати шматочками, покласти на хліб там з авокадо ще чимось. Тофу існує в трьох варіантах. Твердий, напівтвердий і м'який. І в залежності від того, як ви там хочете його готувати, ви вибираєте той, який вам подобається. Наприклад, я люблю напівтвердий і твердий, тому що він просто, ну, не розвалюється, його можна різати шматочками, смажити, і він якби тримається. І наступний корисний продукт – це шпинат. І я знаю, що у багатьох це прям, знаєте, такий стереотип з цим шпинатом, що це те, що потрібно вживати, якщо ти на здоровому харчуванні чи ти веган, ну це прям от взагалі нудно, несмачно. Жодних приємних асоціацій у більшості людей шпинат не викликає. Але насправді, друзі, ви повинні зрозуміти, що шпинат – це суперфуд, це реально дуже корисний продукт, який можна додавати у свій раціон, причому навіть не відчуваючи цього. Це просто як салатні листочки. Ви можете покрошити його в свій протеїновий коктейль чи смузі, покласти в блендер там декілька листочків шпинату, і ви його просто не відчуєте.
взагалі, але ви отримаєте всю ту користь, який має в собі шпинат. Ви можете зробити собі овочевий салат звичайний і теж взяти листочки шпинату, покрошити, і ви теж його там навіть відчувати не будете. Ви можете приготувати рагу, наприклад, овочеве, теж туди закинути його, чи посмажити там щось, гриби якісь з луком, додати шпинат. Він додається насправді куди завгодно, в будь-яку страву. Ви можете зробити собі бутерброд з тим же авокадо, з помідором черрі, і додати кілька листочків шпинату, і там, наприклад, ще додати сік з лимону. І це дуже смачно. Тож це просто потрібно інтегрувати в свій раціон, просто звикнути додавати цей корисний продукт. Він у своєму складі має різні вітаміни, мінерали, там А, Е, С, К, фолієва кислота, антиоксиданти. Він дуже гарно впливає на нашу шкіру. Шпинат має ще дуже багато гарних властивостей. Якщо ви загуглите, ви там ще почитаєте дуже багато всього, чого я, можливо, забула тут назвати. Але якщо хоча б третина з цього правда, то я можу вам точно сказати, що його потрібно вживати. Останнім часом я дуже полюбила їсти квіткову капусту. От серйозно, якби мені 10 років назад сказали, що я таке буду любити їсти, я б сказала, що та ну, не може бути такого, я просто б не повірила. Раніше б мені б це здавалося чимось, ну, не дуже смачним. Зараз я просто обожнюю. Якщо її гарно, правильно приготувати, обжарити зі спеціями, чи стушити, чи, наприклад, в духовці запекти, можна рагу приготувати. Взагалі, я люблю, коли вона обсмажена. Вона дуже смачна. Багато є рецептів в інтернеті, ви можете обрати для себе. Ця капуста теж дуже корисна. Там дуже багато вітамінів. Це К, С, калій, фолієва кислота, антиоксиданти, які захищають клітини від вільних радикалів і таким чином оберігають нас від різних хвороб. Теж це і для серця, судин, для кишково-шлункового тракту. Ну, там багато теж властивостей і багато схожих властивостей на інші корисні продукти, про які я говорила. Ну і останній продукт, про який я хочу сказати, це буряк. Я обожнюю буряк, я люблю, наприклад, винегрет-салатик, я люблю тертий буряк, коли просто додавати там горішки до нього, трошки олії, це дуже смачно. Наприклад, я куштувала в кафе дуже смачний салат овочевий, куди додавали такий підсмажений тоненький бурячок. Це був такий зелений салат з шпинатом, і єдине, що тепле було в цьому салаті, це підсмажені грибочки і підсмажений буряк. Це прям дуже смачно було. Можна робити соки фреші з буряку, можна додавати якісь, наприклад, ще там інші інгредієнти. До речі, деякі спортсмени використовують сіки з буряка для підвищення витривалості. Вміст калію в буряку допомагає знизити артеріальний тиск та знизити ризик серцево-судинних захворювань. Також він допомагає травленню, дуже він корисний для нашого шлунку. Деякі дослідження свідчать про те, що буряк допомагає очищенню печінки і покращенню її функцій. Якщо ви подумали зараз, що все це якісь такі не дуже апетитні продукти, все це дуже нудно якось, я вам можу так сказати, все залежить від того, як ви це приготуєте, тому що будь-яку страву, будь-який продукт можна приготувати чи дуже смачно, чи дуже несмачно. Тож ви повинні дивитися різні рецепти, пробувати різні варіанти, експериментувати, тому що, ну знаєте, тут і від вашого смаку теж залежить. Комусь подобається такий рецепт з капусти чи буряку, а іншій людині таке взагалі не сподобається. Їй сподобається якась інша варіація того, як це можна приготувати. Тож ви повинні для себе підібрати. А вже ж на початку вам знадобиться якийсь час, щоб знайти ці рецепти, спробувати, приготувати, поекспериментувати. Але ж воно того варте. Потім це буде дуже легко, швидко, і головне, що ви і ваша сім'я буде харчуватися смачною і дуже корисною їжею. Я дуже сподіваюся, що я надихнула вас скоригувати своє харчування, більше піклуватися про своє здоров'я, здоров'я своєї родини. Пробуйте, експериментуйте, готуйте класні корисні страви, а ми з вами скоро побачимось.